За тиждень скандалу навколо Андріївського узвозу компанія «Еста Холдинг» врешті здалася і почала рахувати збитки. Головний акціонер компанії Рінат Ахметов, а за ним і дирекція, відмовилися будувати торговельно-офісну багатоповерхівку «Андріївський Плаза» в історичному центрі Києва, а заодно і вибачилися. В першу чергу хочу принести свої звинення і сказати, що ми були неправі. Несмотря на наличие всіх розрішительних документів, проект, який так не сприймається київлянами, не должен реалізовуватися. В спорудження торговельно-офісного центру «Андріївський Плаза» компанія планувала інвестувати 150 мільйонів доларів. Аби не втратити цей будівельний майданчик, «Еста Холдинг» впродовж тижня намагалася знайти компроміс з невдоволеними киянами. Мы готовы пересмотреть этажность данного проекта. Во-вторых, мы готовы, и уже, как я сказал, о том, что мы будем стремиться к аутентичному восстановлению фасадов, выходящих на Андреевский спуск, и также, ну, собственно, пересмотру всей архитектурной концепции. Новий фасад «Еста Холдинг» пообіцяла спроектувати до 24 травня, однак така поступка не спрацювала. Сотні невдоволених руйнуваннями на Андріївському узвозі зібралися біля головного офісу СКМ. Люди принесли уламки знесених будинків та вимагали повернути історичні споруди. Рінат Ахметов в інтерв'ю «Діло.UA» пообіцяв виправитися. Компанія «Еста», вивчивши погляди киян, вирішила відмовитися від будівництва ділового центру ще в березні. На жаль, після цього рішення було допущені дві грубі помилки. По-перше, дії компанії не були скоординовані. По-друге, вони не були оголошені громадськості. Я обіцяю, що компанія СКМ поверне первозданий вигляд зруйнованим фасадам. Крім того, ми допоможемо місту з відновленням Андріївського узвозу. Доки в компанії Ахметова шукали спосіб, як врятувати свій багатомільйонний проект, у київській мерії заговорили про те, що варто спорудити натомість. Протягом місяця, а конкретно до дня міста Києва, буде розроблена нова концепція будівництва культурного центру, який буде представлений на широке громадське обговорення. У комісії Київради з питань культури і туризму переконані, арт-центр можна збудувати окремо, але за знищені будинки слід також заплатити, оскільки вони таки мали культурну цінність. Варшава під час війни була повністю зруйнована і повністю відновлена в тому вигляді, в якому вона була до війни. І тепер старе місто в Варшаві – це пам'ятка, яку охороняє ЮНЕСКО. Тобто для ЮНЕСКО відновлена пам'ятка, якщо вона відновлена за тими зразками, які були раніше, це є пам'яткою. Раніше «Еста Холдинг» був згоден віддати художникам перший поверх висотного бізнес-центру. Зараз обіцяють весь простір надати під мистецтво. Суму інвестицій в камерний арт-центр поки не підрахували, але натякають, вона буде меншою. Реалізація тої ідеї, про яку ми говоримо, вона буде профінансована компанією «Еста Холдинг» в повному об'ємі. Ми говоримо о некому камерному проєкті, який не буде огромне здання, звісно. Поэтому ліміт существует, безусловно, но он не утверждался. Заробити на будівництві арт-центру «Еста Холдинг» навряд чи зможе, оскільки збирається подарувати його Києву. Свої ж нинішні збитки від нереалізованого будівництва компанія оцінює в 5 мільйонів доларів. Їх заплатили за проект бізнес-центру. Лесь Димань, Олег Павлюченко, Олександр Маляренко, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».